На інтернет-ресурсах Олімпійських ігор здійснювали кібератаку. Це підтвердив Міжнародний олімпійський комітет. Напад відбувся під час відкриття спортивних змагань. Через нього не працював сайт Олімпіади та телебачення в головному прес-центрі. Із кібератакою успішно впоралися ще в суботу зранку. Хто стоїть за цим? Комітет не розкриває. Кажуть, головне, що нині системи в безпеці. Ми не даватимемо коментарів з приводу цієї проблеми, тому що зараз саме з нею працюємо. Ми не можемо розкрити вам деталі слідства до його завершення, оскільки питання стосується безпеки. А вона під час цих ігор надзвичайно важлива. Я думаю, ви не проти, якщо ми підтримуватимемо безпеку наших систем.